Із початку повномасштабного вторгнення Росії ворог нещадно обстрілював медичну інфраструктуру Київщини. Нині частину з них вже вдалося запустити. Серед 117 пошкоджених об'єктів 27 вже повністю відновили. Ще на 41-му роботи продовжуються, зокрема, в повністю знищених амбулаторіях. Про це повідомив голова Київської ОВА Олексій Кулеба. Наприклад, позаду мене Ірпінська центральна міська лікарня, яка ще влітку відновила свою роботу та щодня приймає зараз тут своїх пацієнтів. Ми вже почали відбудову двох знищених амбулаторій – це Макарівська та Гурівщинська амбулаторії. На обох об'єктах будівельні роботи тривають. У Макарові закладається фундамент та інженерні мережі. У Гурівщині проведені всі підготовчі та проєктні роботи, готовий фундамент і зараз зводять стіни приміщення. Крім ремонту будівель і приміщень медзакладів, влада регіону дбає про забезпечення їх необхідними препаратами та устаткуванням. Із початку повномасштабної війни вдалося закупити додаткове медичне обладнання, лікарські та медичні засоби за кошти обласного бюджету на суму 120 мільйонів гривень. Олексій Кулеба додав, що Київщина також передала ліки, медичні препарати в деокуповані міста і села Харківщини.